Спортивний одяг, рукавиці, в руках поліетиленові пакети. Замість зручних кабінетів – нині держслужбовці Закарпаття в лісі. Завдання відповідальне – прибирають. Ми вирішили допомогти очистити наше місто. Працюємо на державній службі. Хто, як не держслужбовці, може допомогти рідному місту? Сміття різне, дивимося, що тут і пляшки є, і скло є, і всяке. Прибрати територію ботанічного саду на шахті в Ужгороді прийшло понад 700 осіб. Тут і лісники, екологи, чиновники. За роботою можна зустріти першого заступника голови ОВА Мирослава Білецького. Разом з чиновниками працюють і студенти. І хоч прибирають в лісі, та сміття вистачає. Прибирати таке раз в півроку, бо люди трошки такі, що люблять викинути сміття і не підібрати за собою. Бумажки дуже багато. Пластику дуже багато людей викидають. Територія ботанічного саду на балансі у жну. Толоки тут проводять систематично. Проте цього разу прибирання масове. Чистять ліс не тільки від пластикового непотребу, а й від чагарників. Ініціатива спільна з обласною військовою адміністрацією. Вона заключається в тому, що ми хочемо перетворити цей бот-сад, бо це частина природоохоронна зона, в таку одну із найкращих місць нашого міста. Тобто зробити прибирання, зробити таку санітарну рубку, хащі, не дерев, звичайно, а саме чагарника. До роботи залучили і 3 одиниці техніки – мотокоси, бензопили, пластикові пляшки, жестянки та скляні банки, пакети. Сміття одразу сортують на місці. За допомогою спецтехніки подріблюють гілки. Все, що надалі можна використати як вторинну сировину, відправляють на переробку. До прикладу, подріблені гілки підуть на використання в опаленні шкіл міста. Протягом толоки небайдужі зібрали близько 500 пакетів і 200 мішків сміття.